З 1 квітня збільшився пенсійний вік для жінок до 60 років. Зміни вступили в дію після останнього етапу перегляду правил виходу на пенсію за віком при наявності відповідного стажу. Ті жінки, які народилися вже в період з 1 квітня 61-го року, вони мають право на призначення пенсії в 60 років. На сьогоднішній день для призначення пенсії за віком на загальних підставах і чоловіки, і жінки мають право при досягненні 60-річного віку. Аби отримати пенсію за віком, страховий стаж людини має бути не менше 28 років. Якщо ж 28-річного стажу немає, то мінімальний вік для виходу на пенсію у 2021 році становитиме 63 роки, за наявності стажу 18-28 років. Якщо діапазон стажу від 15 до 18 років, вийти на пенсію можна при досягненні 65 років. Таким чином, у 2028 році для виходу на пенсію у 60 років потрібно буде мати 35 років стажу. Крім цього, з 1 квітня перерахували виплати працюючим пенсіонерам. Наприклад, право було, ну, як на прикладі, 24 місяці уже страхового стажу особа мала і мала право на перерахунок з 1 лютого, але не звернулася до органів пенсійного фонду, не написала заяву, то автоматично такий перерахунок проводиться з 1 квітня. Але, звісно, на сьогоднішній день багато пенсіонерів, у яких виникає право на проведення перерахунку в червні, в липні, в серпні, вони можуть реалізувати своє право за заявою. Перерахунки пенсій будуть проведені після надання звітності роботодавців, а сума підвищеної пенсії буде розраховуватися для кожного індивідуально.